в гісторыі нейкага благословенага хроносу, але гэта ёсць і кайрос, які працягваецца. І ў які мы можам упісаць наш подзвіг віри, надії і любові. Не було б нікого з вас тут, коли б не ваша любов до Бога, до нашої церкви, до батьківщини. У такий не надто прихожий день, тяжко встати рано і добратися сюди з різних кутків нашої країни. Я навіть не хочу всіх вас тут вспоминать, кто откуда, потому что однозначно когось забуду. Але cieszę się, że to jest nie tylko Mińsk, a i inne wspólności wierników ze światarami. Światarów wreszcie tu zgadać, znaczy Grodna i Małoleczna, i Mińsk. Pośle dużo zustreczy, jak raz przywitajcie się jeden z jednym. 3 słowa pamiętajcie, podzielicie się radością tego, że wy tu przyszli dzisiaj, nie na lekcję historii, ale na lekcję na asensowanie tej kosztownej spadczyny wiery, nadziei, lubowi do Boga, Baćkowszczyny i один одного. Jak cerkwa, nie jak klub miłośników białoruskiej mowy, czy nawet historii. Jak wierujący, jak je rozumieją, że poklиканы na tej ziemi, a nie na innej, bardziej bogatej, bardziej zorganizowanej, być świadkami Ewangelia Jezusa Chrysta. Хто довідався, той поїхав. І так як це було для абсолютно світської публіки, зрештою вся публіка тоді була світською, це було таке подорожжя заїздом в Варуни, потім у Гольшани і у Крева. И заодно, как что-то вот расповести вот про эту старожитную Беларусь, про белорусскую историю. Тут мы приехали сюда автобусом. З тих сябров, які були тоді со мною, можна згадати найперше Сергія Блавейка, який тепер доктор Сергія Блавейка у Празі, Кароліна Мацкевич, яка тепер доктор Кароліна Мацкевич у Лондоні, Микола Хаустович, який тепер доктор Микола Хаустович у Варшаві. Вот так, от, бачите, по світі розкидалися, всі свої докторати поробили. Тобто, як публіка, яка тоді прагнула веди, вона, от, бачите, веди зайнялася і далі. І ми приїхали сюди, отець Ян Матусевич запросив, по сутності, до ту вандровку, і він сам вельми моцно натхнився ідеєю відродження Унії годом раніше, у 88 годі, якраз таки на святкуванні тисячогоддя, на яке його у Лондон разом з отцом Владиславом Чернявським, сьогодні вже згаданим, запросив отець Олександр Нацин. І вони відзначали тисячогоддя хрещення Білорусі, і ось два білоруські святари приїхали в Лондон. І отець Ян Матусевич вельми натхнився тоді цією ідеєю. Він сам був хрещений в усходнім обраді, в усходній традиції, так як у Білорусі тоді в католицькій церкві традиції біритуалізму не було. І от він почав служити усходню службу там з отцом Олександром в Лондоні. І коли він вернувся в Білорусь, у його був просто, як я не веду, як зміна свідомості. І йому вельми моцно хотілося зайнятися відродженням білоруської духовної, сакральної, релігійної традиції. І він тоді прийшов в Народний фронт, і в той час був, так само многие з вас можуть пам'ятати таку з'яву, і сказав вельми ясно, що коли ви будете робити, коли ми будемо робити щось з Богом, то ця справа буде просовуватися. А коли робити без Бога, то ця справа загине. І ось він намагався внести вот эту плинь побожности у тыя адраджэнскія культурніцка-сацыяльна-палітычныя рухі. І ён быў пробашчам тут у Барунах. У Барунах была вельмі старажытная, безумоўна, уніяцкая традыцыя. Тут базыльянскі кляштар, усе бачылі, цяпер закалучаны стаіць. А тут быў адзін з буйных уніяцкіх цэнтраў Беларусі. Але ён пасля вяртання з Лондону ён пачаў маліцца па беларуску царкве. Богослужбы былі па-польску,
па-польску, на нейкія малітвы, штосьці ён ужываў па-беларуску. І тое самае рабіў адзіц Уладзіслаў Чарнявскі ў Вішневе. І вось мы, калі прыехалі сюды ў 89 годзе, мы пабылі на службе, і ён казаў казанне пра Язафата Гуцевіча, пра якога тады вельмі мала хто з нас наогул чуў і ведаў. Мы штосьці так ведалі, што гэта адзін традыцыйны уніяцкі святы. Вот як бы ёсць многа вельмі святых было праваслаўных, многа святых было каталіцкіх, а вот многа былі святыя, безумоўна, супольныя, яшчэ старажытныя. А вот это был уніяцкі святы. Мы тогда уже даследовали историю, мы ведали, что в 1623 годзе у Віцебску ён быў забіты, менавіта за веру на сутыкненнях супраціву уніі, якія тады былі ў Беларусі. І што ён пахаваны ў Рыме, і што ён быў названы у свой час апекуном Европы. І ён расказваў пра Язафата, расказваў трошечку эту гісторыю раннего 17 стагоддзя, трошки так. Для такой простой, самой такой публікі, яка зусім нічого не ведалі, от натхніць людей. Потім ми всі пайшли туди у Захристію, з ним поговорили, потім ми йшли там довго ще вірні говорили на дворі. І потім так, звісно, що склалося, що ми сталися вельми досить вельми щільним контакті з Зайцом Яном Матусевичем, практично до самої його заучасної смерті у 98 году. І я туди поїхала у эту вандровку. Ось, апроч того, що просто відзначити Язафата, зустрітися з Зайцом Яном Матусевичем, побути у Воронах, була ще одна мета. І гэтая мета, ось вона десь мусить потім дала вельми великий плён. Кароліна Мацкевич, яка на той час була координатором конфедерації білоруських молодіжних суполок, яких тоді було вельми много, і вона координувала всю Білорусь, почала видавати газету «Супольність». Це була газета менавіта конфедерації. І от їй хотілося, щоб там була уніяцька починка. Тобто, щоб там щось регулярно в цій газеті було. Для цього треба було зібрати людей, які могли щось туди писати, щось могли ведати. И она тогда хотела, как в эту вандровку поехала я и поехал Сержу Кабламейко, как мы там разом с ним добро раззнайомились и, значит, неким чином что-то там начали придумлять. И сама я поехать в эту вандровку не смогла, побачить, хочется верить, хочется нет, ее мама не пустила. А мы с Сержуком Кабламейком уже, значит, как мы ведали, что мы там мусим встретиться, мы встретились, и вот эта вся дорога, ни ворота, ни сворону, это была вот для нас зима, это была вот такое раззнайомление, была говорка менавіта про унию. То есть мы говорили про старую традицию, про традицию 20-го стагоддзя, про то, что вот мы ведаем, отживаем теперь, что за этого можно робить. И это было такое некое так само натхнение. И десь одразу после этой поездки, я думаю, что вот в другой половине листопада мы собрались, ну таки вот Каролина Мацкевич нас собрала, мы собрались, как подумать, что мы можем робить. И вот идея была менавіта спочатку робить вот як додаток до этой газеты «Супольність». Але тоді ми подумали, ні, можна робити увогуле самостійну газету. Самостійну газету з назвою «Унія». Вот вельми просто. Чому «Унія»? Тому що це не тільки тому, що це була назва традиції, а це тому, що це була у самому слові закладена ідея єдності, об'єднання. І от цього об'єднання вельми хотілося. Хотілося з одного боку долучення до білоруської традиції релігійності, а з другого боку хотілося об'єднання наявних різних традицій, які були в Білорусі, от щось одно.